На календарі 20 червня, субота. Сонце зійшло о 4 годині 56 хвилин, захід о 20 годині 50 хвилин. Тривалість дня 15 годин 53 хвилини. Місяць у Леві, йде п'ята місячна доба. Сьогодні імени відзначають Марія, Валерія, Зінаїда, Богдан. Вітаємо їх з Днем Янгола. Цього часу настає літня спека, колоситься жито, тривають найкоротші ночі. Якщо тьмяніє сонячне проміння, чекай розкотистого грому. А зараз якою буде погода 20 червня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області ясна погода буде триматися впевнено. Вдень можлива недовга окупація неба хмарами, без опадів. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 39%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 14 до 21 градуси вище нуля, а в день температура підвищиться до 20-25 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 13 до 20 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-25 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 34,5 градуси тепла була зафіксована у 1999 році, а мінімальна 9,5 градусів тепла у 1978 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 20 червня? Овни. Сьогодні вирішення будь-яких проблем потребує максимум енергії та часу. Непослідовність у діях несприятливо позначиться у веденні справ. Слід більш уважно ставитися до дрібниць і приймати критику на свою адресу. Тельці. День любові, нових зустрічей. Працювати з діловими паперами, намагатися досягти прориву у сфері професійної діяльності сьогодні не слід. Якщо ви вирішите активно відпочити, то рідні та друзі охоче складуть вам компанію. Близнюки. Спілкування і контакти несуть оманливі надії та розчарування в партнерах, вірогідні проблеми з друзями, невиключені нервові зриви, у закоханих можливі сварки. Раки. Цей день сприятливий не тільки для спілкування, але й для поповнення бюджету. Але працювати з діловими паперами сьогодні не слід. Принаймні, краще нічого не підписувати. Якщо ви вирішите активно відпочити, то рідні та друзі охоче складуть вам компанію. Леви – критичний день, в який удача може відвернутися від вас в будь-який момент. Сьогодні вирішення будь-яких проблем потребує максимум енергії. У цей день не плануйте ділових зустрічей з начальством, уникайте суперечок та пустих розмов. Діви. Спілкування та контакти несуть оманливі надії і розчарування. Сьогодні всіляко уникайте з'ясування стосунків з близькими людьми. Ваші дії вам здаються правильними, але це не так. Терези. Будь-яка комерційна активність закінчиться фінансовими втратами. Ризик, легковажне ставлення до справи можуть значно ускладнити досягнення поставлених цілей. Широке спілкування з людьми може мати негативні наслідки. Скорпіони. Спокійний робочий день. Незважаючи на можливі неприємні звістки, ви зможете налагодити і зміцнити відносини з оточуючими. Ваш успіх буде залежати від витримки і справедливого вирішення всіх складних проблем. Стрільці. Потрібно бути дуже обережним і уважним в будь-якій справі. Ситуація може скластися зовсім не так, як ви очікуєте. Спілкування і контакти несуть оманливі надії. Не проявляйте активності у комерційних справах. Вам буде складно тверезо оцінити свої можливості. Козероги. Критичний день. Сварки з партнером і взаємні образи можуть повністю виключити сформовані відносини. Не виключено, що емоції будуть через край. Водолії. День пов'язаний із засвоєнням космічної енергії. Можете робити корисні покупки, почати ремонт в будинку, робити перестановки. Проявіть всі свої організаторські здібності і, пристосовуючись до обставин, виявляйте терпимість та творчий підхід до справи. Риби. Сьогодні ви можете опинитися в новій ситуації. Цей день найкраще починати спокійно, нічого не плануючи, так як плани можуть не збутися. Думки, почуття, вчинки будуть проявлятися хаотично і безсистемно. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!